Ток-шоу, в якому молодь чітко знає, що не існує нездоланих бар'єрів на шляху до створення свого власного майбутнього. Ток-шоу, що доводить, молодь – це потенціал нашої країни. Молодь і є майбутнє України. Ви дивитесь ток-шоу без бар'єрів. Як і без їжі, людина без інформації жити не може. Думаю, що ніхто зі мною посперечатися з цього приводу не зможе. Добре, традиційно ми розділяємо зал на два сектори. Це зелений сектор, що повністю погоджується з тематикою, яка сьогодні буде запропонована, і червоний сектор, які кажуть ні. Що ж за тема? Тема наступна. Чи зможе інтернет витіснити традиційні засоби масової інформації? Чи стане інтернет єдиним засобом, що дозволить, не те, щоб дозволить, а дасть можливість людині досягати будь-якої інформації, що її хвилює і що їй необхідно. Така тема. Звісно, буде ще традиційна частина нашої програми, коли ви дізнаєтесь думку експерта з цього приводу. Але перш ніж ви дізнаєтесь його думку, експерт буде слухати ваші думки і доводи, які лунатимуть в нашій залі. Експерт знаходиться за цією ширмою. Поки що ми не дізнаємось, хто ця людина, але я вам обіцяю, що наприкінці програми обов'язково познайомимось, і якщо у вас виникнуть питання, будь ласка, ви зможете їх поставити. Думаю, що тема зрозуміла, тема цікава і актуальна. Давайте подивимось на екран невеличкий огляд цієї тематики нашими журналістами. Інтернет-видання в США прибутковіші, аніж друковані за показником доходів від реклами. Йдеться в дослідженні організації Project for Excellence in Journalism. Зазначимо, рекламна виручка онлайн-ЗМІ за 2011 рік зросла на 19%, а друкованих впала на 9%. Відтак, на 1 долар прибутків онлайн-видань припадає 7 доларів збитків у газетах. Нагадаємо, в минулорічному звіті P&J організація відзначала, що у 2010 році на рекламу в інтернет-ЗМІ компанії вперше витратили більше, аніж на рекламу в газетах. Ці показники становили 25 мільярдів 800 мільйонів та 22 мільярди 800 мільйонів доларів відповідно. Тоді ж у компанії зазначали, що онлайн-видання випереджають друковані ЗМІ за читацькою аудиторією. А це, в свою чергу, приносить прибутки від реклами соціальним мережам та пошуковикам, а не виробникам контенту. Тож, чи зможе інтернет витіснити традиційні засоби масової інформації? Газети, радіо, звичайне телебачення. Які думки з цього приводу у нас, у молоді Черкащини? Що ж, традиційно розпочинаємо з червоного сектору. Які думки? Так. Я не думаю, що інтернет повністю зможе витіснити усі засоби масової інформації. Наприклад, якщо робити якісь оголошення, або, можливо, та сама реклама, так? Скажімо так, не всі люди сидять в інтернеті. Наприклад, що стосується автомобілей, то краще робити рекламу на радіо. Що стосується там, пенсіонерів, краще рекламу робити по телевізору або в газетах. Ну, тобто, я не думаю, що рано чи пізно все одно всі перейдуть чисто на інтернет. Ну, водій, в принципі, ж не зможе в інтернеті сидіти за рулем. Ще будуть думки в червоному секторі з приводу того, чи зможе витіснити інтернет всі традиційні засоби? Ну, я погоджуюсь з думкою Марини, Маша, бізнес-коледж. Хочеться зазначити, що журнали, газети, радіо, телебачення – це є нашим духовним надбанням. Що стосується навіть книг. Звичайно, інтернет може частково їх витіснити, але ось, наприклад, такі літературні твори, як навіть там, романи, там, детективи, та ж сама релігійна якась література, Біблія. Я хочу сказати, що це досить
недоречно буде, якщо, наприклад, при інаугурації президента він буде класти руку, наприклад, не на Біблію, не на Конституцію, а на iPad. На планшет. Чому б ні? Ну, я сьогодні, не знаю, в підтримку чи ні когось із секторів, я сценарій записав собі на телефоні. Зручно. Поїхали далі. Які думки? Була думка, коли створювалось телебачення, що телебачення з часом витіснить книги, театр, газети ті ж самі. Але ж зараз є і телебачення, і театр. Так, можливо, театр трішки не такий популярний, як був колись. Але це є дуже цікаво. І я, наприклад, дуже часто відвідую театр. Я сподіваюся, ви скажете «життєво», «чуйно». Набагато цікавіше дивитися вживу, подивитися в театрі, ніж подивитися це в інтернеті з відео. Тому інтернет не витіснить книжки, театр, газети. Добре, засоби масової інформації. Все ж таки це не просто розважальні жанри або види мистецтва, такі як театр. Я згоден, що театр витіснити, мабуть, не зможе ніщо. Оскільки там справжні відчуття. Але доступ до інформації, та інформація, що до нас доходить, оперативність інформації, чому ми не говоримо про це, червоний сектор. Думки завершились? Є думки, прошу. Мене звуть Максим. Я вважаю, що інтернет не зможе витіснити засоби традиційної масової інформації. Це можна зрозуміти на прикладі розвинених країн, таких як США та Великобританія. Хоч і в них дуже розвинений інтернет, але газети у них дуже популярні і мають величезний тираж. Дякую. Давайте переходити до зеленого сектору. Передавайте мікрофончик, ми самостійні вже. Зелений сектор, давайте же все ж таки свої доводи з цього приводу. Доброго дня, мене звати Дмитро. І я вважаю, що, звичайно, інтернет витіснить звичайні, ну, традиційні засоби масової інформації. Навіть якщо вони стануть цифровими. Ось, як сказав щойно хлопець, то, те, що в розвинутих країнах, ну, там не витісняється це. Я хочу посперечатися по цьому питанню, тому що в розвинутих країнах зараз дуже розвинутий Wi-Fi, він є буквально всюди, і тому людина може зі свого смартфону чи планшета дуже легко зайти в інтернет і подивитися новини. Це дуже легко. Я, і зараз спостерігати за тенденцією розвитку технологій, то вже навіть така компанія-гігант, як LG, випустила техніку, серію техніки, яка буде управлятися за допомогою смартфона. Тобто кондиціонер, пральна машина, там мікрохвильова піща і тому подібне. Давайте все ж таки ближче до інформації. Прошу далі думки. Добрий день. Добро. Я Світлана, вітаю всіх в цій студії. Я хотіла сказати, що я, мабуть, на 150% впевнена, що все-таки інтернет витіснить, особливо телебачення. Тому що от в нас зараз таке, суспільство молоді намагається бути максимально активною. Вона постійно в русі, і дуже багато передач, наприклад, які ми абсолютно не встигаємо подивитися в певний час. Оскільки телебачення – це певний перелік передач, які йдуть в певний перелік часу. Тобто, певна година, питання, певна без передача. Без бар'єрів встигаєте подивитись? Я не встигаю, серйозно. Я дивлюся в записах по інтернету. Я, серйозно, я не всі встигаю передачі подивитися, які я хочу чи можу. Я не маю активний спосіб життя вести, я реально не встигаю. Тобто ви дивитесь нашу програму в інтернеті? Так, я дивлюся програму в інтернеті. Книжки. Книжки те саме. Абсолютно зараз повна є бібліотека. Майже будь-яку книжку зараз можна знайти в інтернету. І дуже зручно вони читаються. Як в аудіоформаті, так і у зовнішньому. У вас планшет, смартфон? Наскільки зручно читається? У мене, звичайно, мобільний телефон, але я абсолютно нормально читаю книжки. Наприклад, ті, які за програмою, наукові книжки, я читаю, я в дорозі там десь я їду, кудись чи я їду, наприклад, по дорозі до того самого коледжу. Ще й пилу немає, правильно? То від книг постійний пил. Я зрозумів. Єдиний мінус тільки батарея. А так, абсолютно все зручно. Добре, дякую. Чи є зелений сектор ще якісь думки нам може принести? Свої доводи з приводу того, чому інтернет може витіснити традиційне бажання потримати свіжий журнал в руках або
слухати радіо можна буде спокійно з мобільного телефону і не з завіщанням аналоговим, а цифровим. Ні, немає думок, так? Угу. Червоний сектор вже тягне руки. Є якісь репліки з цього приводу? Прошу. Ну, от що стосується, наприклад, тих самих телефонів, так, ми, звичайно, можемо переглядати новини, але коли ти, наприклад, їдеш у потязі, то ти не можеш прочитати ці новини, оскільки часто немає доступу до інтернету. Ще один мінус, також у подорожі, коли ти їдеш, ти береш з собою книгу, оскільки телефон весь час садиться батарея, ти там, наприклад, можеш почитати її, але не можеш потім комусь подзвонити. Це величезний мінус. А книгу відкрив, почитав і отримав задоволення. А все ж таки в майбутньому, коли вигадають батареї, які не будуть сідати так швидко, ви вважаєте, що все одно ви будете брати книжку, а не планшет? Або три книжки, тому що там три тижні їдете, і три книжки, або планшетик, а там десь 30. Я буду купувати літературу в дорозі. В дорозі. Це духовно. О, це культурно. Я це почув. Далі. В мене дещо інакша думка з приводу, чому саме ні, чому не витіснить інтернет. Скажімо, люди, які обмежені, чи зір, слух, і яким чином вони будуть отримувати цю інформацію. Я з самого початку не сказала «ніколи не витіснить», не люблю цієї фрази «ніколи», тому що, можливо, колись це стане, як, наприклад, інтелект, який буде управляти машиною, так, там створено вже, то, можливо, навпаки буде вже реклама або ж просто інформація. Якось підходиш, ставиш там на якусь там штучку руку і тобі щитуєш інформацію. Можливо, це так вже буде. Це тобто не буде необхідності взагалі брати... Так. Але це не інтернет, це трохи інакше. Я зараз кажу саме за інтернет, і от моя позиція, що не витіснить. Саме з цього приводу. Добре, ще є думки червоного сектору. Зелений сектор, я дивлюсь... А, є думки. Добре, давай червоний сектор ще. Я хочу повернутися стосовно теми книжок. Справа в тому, що, наприклад, у мене поганий зір. І якщо постійно сидіти за комп'ютером чи там за планшетом і читати книжки ці електронні, воно не є раціонально. І ще не гірше. Не є корисно просто. Тому я вважаю, що книжки, в принципі, все одно залишаться. В будь-якому разі книжки залишаться, але я все ж таки хотів би ближче до засобів масової інформації. І я, Максим, є ще я один пам'ятаю. Мінус інтернету. Це безліч непотрібної інформації. Наприклад, спам та реклама різних товарів. Коли ти купуєш книгу, ти знаєш, що ти отримаєш. Ти отримаєш розповідь, ти її будеш читати, і там немає непотрібних речей. Давайте замінимо книгу журналом або газетою. Ну, наприклад, добре? Журнал. Журнал ти його купуєш, ти зразу розумієш, відразу розумієш, що там буде. А в інтернеті, відкривши сайт, ти можеш натрапити на речі, які тобі зовсім не потрібні. Або навпаки! Добре. Я хотіла якби підтримати попередню думку і сказати, що коли ми читаємо якийсь журнал або газету, у нас є авторитетне джерело. На кого, от питання до зеленого сектору, на кого ви будете посилатися? На якогось невідомого вам блогера? Бо в інтернеті завжди підтвердити особистість, це можливо, але дуже рідко хто це робить. А коли ви купуєте газету, ви одразу ж бачите авторитетного журналіста, авторитетне видання, і на нього ви можете посилатися. Я не думаю, що хтось взагалі буде посилатися на якийсь блог, де незрозуміло хто пише незрозуміло що, з невідомо яких джерел. І те, що я хотіла сказати відносно людей із обмеженими можливостями. Це називається поняття accessible. Тобто є спеціальні компанії, які займаються. Тобто інтернет – це дуже круто. Взагалі комп'ютерні технології – це завжди це класно. Але якщо казати, тобто це треба розвивати. Наприклад, в Україні це зовсім не розвинено. У нас зараз програма, наприклад, для незрячих, це фактично JAWS є. Це програма, яка озвучує комп'ютерні, тобто комп'ютер повністю. Але в Україні навіть немає представництва цієї компанії. Тобто це все дуже дорого, і цим треба займатися. Тобто у нас зараз немає... Але в майбутньому, коли це все, можливо, буде більш доступним, і цим вже будуть займатися. Ви вважаєте, що все одно залишаться газети, журнали, все одно будуть ще люди, які будуть слухати з приймача радіо? Можливо, не з радіо. Всі засоби масової інформації розвиваються. Я вважаю, що інтернет – це один із засобів масової інформації. І зараз він новий, і він займає свою нишу. Він має право на існування, це необхідно. Але він не має бути єдиним. Мені подобається ваша думка з приводу правдивості.
інформації в інтернеті, оскільки насправді посилатися на зареєстрований в Міністерстві юстиції зареєстроване видання в Міністерстві юстиції можна, а ось на сайт, поки що, здається, законодавство нам не так ще і дозволяє це зробити. Прошу, давайте ще думка червоного сектору і зелений сектор хотів сказати свої. Добрий день, мене звати Марія, я з бізнес-коледжу. Я вважаю, що інтернет – це все дуже добре, але багато дітей зараз сидять в інтернеті ще дуже малих. Вони можуть зайти на якийсь сайт та побачити там дуже непристойні речі. Які... Не дитячі речі, так? Так. То інтернет їм не дуже потрібен у цьому віці. А от книжку вони можуть почитати все, що їм треба. В книжці може бути добрі розповіді, казки. І не буде ніякої такої інформації, яку їм точно силочек ви маєте на увазі. Так. Да? Угу. Давайте, да, ось ви. Добрий день, Максим ЧНУ, Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. Хотілося б сказати також про те, що в інтернеті дуже багато граматичних помилок, ніж, наприклад, там в газетах і так далі. Що там у виданнях є відповідні редактори, які за цим слідкують. Тобто, таким чином, там, ну, якщо ми будемо продивлятися інформацію в інтернеті, то можна, скажімо так, розтратити свою грамотність. От. І що, ну, книжки, звичайно, і газети, вони написані грамотніше, ніж менше помилок. Так само я погоджуюсь. Мені подобається також думка, що Марії, що дітей спочатку вчити потрібно, скажімо так, з книжок, з матеріальних носіїв, ніж, скажімо так, віртуальних. Тому що для них це буде правильніше, і психологія дитини буде правильніша взагалі. Доброго дня. Прошу. Дмитро, Черкаський національний університет. От тут справді розглядаються дві радикально протилежні точки зору. Але традиційні, як такові, газети, журнали і зовсім нетрадиційні тільки інтернет. Я спеціально сиджу десь посередині, тому що вважаю, що не можна закрити очі на інтернет, особливо з огляду на гігантський досвід сучасних ЗМІ. Як вони працюють, як вони монтують матеріал і так далі, тому подобне. Як вони збирають цю інформацію. І саме для збору інформації інтернет має зіграти свою важливу роль. Але їхній досвід має залишатись, ті ж самі ЗМІ мають просто удосконалюватись і переходити в інтернет, але вона має бути на такій же ж якісному рівні, як і є зараз. Така думка. Дякую за вашу думку. Все ж таки, давайте червоний сектор дослухаємо, оскільки зелений, мені подобається активність ваша. Мене звуть Настя, Черкаський національний університет. Багато було чого сказано було про книжки, але ніхто не згадує, що зараз набирає популярності так звана електронна книжка. І, до речі, я радилась дуже багатьма офтальмологами, вони казали, що електронна книжка, вона є більш кориснішою для здоров'я. Тобто... Чому? Ну, по-перше, тільки не ті, які освітлюються. Там з певним екраном, він називається «Е-лінк». Вони не так напружують очі, ніж звичайні нам книжки. І, до речі, зображення воно повністю відображає, як в нормальних книжках, але воно більш корисніше, більш безпечніше. Я це перевірила на власному досвіді, і як плюс може бути те, що є різниця між 20 книжками їхати в подорож чи з однією невеличкою книжкою, якої зарядки дуже багато вистачає, там на місяці, на два, на один. Тобто і в цьому такої проблеми немає. І взагалі щодо інтернету, то я не думаю, що зараз багато хто пише, навіть ті ж реферати, тут багато студентів з самих книжок. Самостійно. Самостійно з самих книжок. Я не кажу про скачувати чи не скачувати. Я кажу про те, що є безліч підручників, які є в бібліотеці, вони є в електронному варіанті. Це набагато зручніше просто сидіти вдома, знайти собі потрібну інформацію і працювати з тією інформацією, аніж іти в бібліотеку, яка в деякий час працює. От, дякую. Дякую. Прошу, продовжуємо зелений сектор. Єдине, що давайте звертати увагу на саме засоби масової інформації. Ми дуже багато говоримо про книги, про літературу. Це трошечки інша тема вже, хоча вони пересікаються. Я згоден з вами. Вітаю, мене звати Толік, бізнес-коледж. Дуже приємно. Що я хочу сказати, що ми зараз про засоби масової інформації говоримо так, що ось, приміром, візьмемо радіо. Радіо новин. Ось мені подобається дивитися телеканали новин, радіо новин. Це цікаво. І також про бізнес. Ну,
щось потрібно розвивати в собі, там далі дивитися. І що в мене є? Ось я живу в гуртожитку. І така ситуація, що в мене є ноутбук, є інтернет. Далі в мене іншого більше нічого нема. Зрозуміло, інтернет виходить економніше. Тому що привезти з дому, навіть просто привезти щось там. Чи телевізор. Так, телевізор. Це навіть його купити чи просто привезти буде набагато дорожче і незручніше. У мене є ноутбук, я вмикаю, просто знаходжу собі інтернет-ресурс, знаходжу і користуюся. Вімкну собі, слухаю радіо і займаюся іншими речами. Приміром, граю там онлайн-ігри. Начебто не навчаєтесь надто... ви дуже суворо. Не надто корисно. Добре. Продовжуйте. Не надто корисно, але все ж таки я роблю дві справи одночасно. Зазвичай я думаю, що я цього робити не можу, а тут таки можу. Знаєте, я боюся за вас, що коли у вас з'явиться планшет, то навіть в маршрутках ви вже не будете звертати увагу на людей. Ні. Далі, що стосується іншого. Я чув вже в студії, що згадували про автомобілі. Так от, я вже чув, що з'єднуються автомобілі по Wi-Fi, тобто вони спілкуються між собою. Це ж круто, круто, реально круто. Круто. Реально круто. Ми можемо навіть просто познайомитись. О, найцікавіша тема! Ви бачите, починали з інформації, а тепер вже на сайти знайомств перейшли. Добре, поїхали далі. Так, далі, якщо я можу з свого ноутбука радіо слухати... На сайтах знайомств бути і ще грати ні, в онлайн-ігри? Ні, це вже інше. Можу просто слухати, то так само і в машині. Я можу вімкнути інтернет, можу там слухати радіо також. І мені здається, це буде навіть трішки дешевше тим радіомережам. Радіомережам. Добре. Дякую. Давайте ще декілька думок зеленого сектору. Зараз інтернет дає змогу почути інформацію з, відповідно, від самого виновника, так як би мовити, події. Тобто з перших вуст, що не на є. В соціальних мережах дуже багато людей поважних зареєстровано, які викладають інформацію одразу після події, і де ми можемо її дізнатися. Друге, що хотів би сказати, те, що як-не-як, але ми всі підростаючі покоління інформаційних технологій. Маємо змогу зараз отримувати інформацію з інтернету. Я хочу сказати, що по факту газети і телебачення, воно і радіо буде залишатися, але інтернет нам надає зараз змогу мати це все в одному, можна сказати, навіть пристрої. В одному місці ми можемо діставати всю інформацію, всі необхідні нам теле, радіо і газети. І принаймні обирати ту інформацію, яка нам справді потрібна. Я правильно розумію вашу думку? Я хочу, щоб ви сказали, хлопець в білому светрі. Ви довго просто руку. Доброго дня, Андрій, Європейський університет. Що я хотів сказати? По-перше, телебачення – це, звісно, дуже добре, але коли ти збираєшся подивитись певну передачу або певний фільм, на самому цікавому місці обривається рекламою. Так ми можемо в інтернеті його скачати, переглянути. Я би задоволенням після ваших слів сказав, і тепер перервемось на рекламу. Ні, не буду перериватися, продовжуйте. Просто найпотужнішими каналами являються київські. Це ICTV, новий канал. І гляньте, які... Ви про Інтер кількість... забули, там 1+1, ну, там багато ще. Там їх доволі багато таке. Я самі такі молоді, яку відвідує найчастіше. Буває. Добре. А інтернет – це більше всього дає можливість переглянути це в реальному часі. Можна, також ведуться навіть прес-конференції з міської ради, де вирішуються певні питання. Можна переглянути будь-що в інтернеті. Інтернет був, є і буде. І він, я впевнений в тому, що він витісне звичайні засоби масової інформації. Так. Тому що навіть спортивні інформації, вони беруться із інтернету, із офіційних сайтів того чи іншого футбольного клубу, тієї чи іншої офіційної представленої людини. Ми зрозуміли вашу думку, дякую. Коротенько, будь ласка, скажіть, що ви хотіли? Володимир, ДТУ. Я хотів би запитати у цій студії, а чому ви відгалуджуєте інтернет від усіх ресурсів? Адже інтернет, він об'єднує їх всі. Є, кожен телеканал має свій сайт, кожна газета має свій сайт, журнал. Ну, врешті, можете зайти, подивитися. Думка в чому? Думка в тому, чи що потрібні нам будуть тоді... Він не окремий, він
об'єднує їх всіх? Чому ви це кажете, що буде, тобто, він чи не буде? Тобто, на вашу думку, він вже витіснив, а все, що... Він не витіснив, він їх об'єднав. Об'єднав в одну мережу. Добре. Які думки червоного сектору? А, коротенько. Нас найбільше цікавить питання зручності і питання дешевизни. Тобто ми розуміємо, що книги, там, журнали, далі все це складається з певного матеріалу, який виробник виробляє, далі друкує і розповсюджує. Що нас цікавить? В інтернеті ми заплатили лише за інтернет. Всю інформацію ми отримали в тій самій обкладинці, тільки просто... Я зрозумів вашу думку, що згодом газету і журнали будуть купувати дуже багаті люди, яким просто це подобається, правильно? Можливо, і так. Можливо, і так. Я дякую, ми зрозуміли вашу думку. Давайте послухаємо відповідь червоного сектору і перейдемо до наступної частини нашої. Добрий день. Мене звати Олександр, Черкаський національний університет. Хотілося б сказати таку річ про те, що засоби масової інформації – це, в першу чергу, засоби впливу. Наскільки буде вигідно тим, хто впливає на світ, користуватися чи інтернетом, чи телебаченням, чи радіо, наскільки буде прогресувати саме ці сфери. Це в першу чергу. Як каже, хто володіє інформацією, той володіє світом. І хотілося б задати таке питання просте. А як ви думаєте, якщо випадково так, або не дуже випадково, ну ось вимкнеться електрика, що буде відбуватися із всім світом, наприклад? Що буде відбуватися, ну, наприклад, якийсь спалах на сонці? Ну, до речі, тут так, 22 вересня, здається, повинна був так, спалах і, бути, так? Да? Всі комунікації, які залежать від електрики, той самий інтернет, він припиняє свою дію. Це важко уявити, це катастрофа насправді. Тому, на мою думку, треба звертатися більше до природнього, більше до людського, до того, що належить ця книга, в першу чергу. Більш природнього? Мені здається, якраз в самі скрутні моменти це врятує світ. Дякую. Дякую за вашу думку. А ще червоний сектор. Є от такі працівники, як далекобійники, так? Вони коли їздять, вони ж все одно не можуть постійно їхати там, о, класно, зараз скоро вже наступне місто. Вони все одно слухають радіо, вони слухають новини, щоб бути в курсі всіх. Нехай беруть з собою магнітофон. Жартую. От, ну, так само, наприклад, ну, більшість чоловіків, скажімо так, за кермом, і вони хочуть там постійно бути в курсі, там, о, який там рахунок по футболу або ще чогось. Тому я думаю... Тобто доступ до інформації має бути в будь-якій точці, а не тільки там, де є інтернет-зв'язок. Так, я зрозумів вашу думку. Далі. Ну, от, що стосується того ж самого футболу, згадаємо Євро-2012. От, скажіть, будь ласка, більшість людей дивилася по телевізору його, збиралася великими компаніями, мало хто сидів там з планшетами, на телефонах і там сам вболював. В більшості це відбувалося на фан-зонах, в більшості це відбувалося десь в кафетеріях, в спортбарах, де всі дивилися разом, і це як неначе всіх об'єднувало. І це було настільки круто, що, хлопці, ваш інтернет просто відпочиває. Ого, це просто... А потім, хто не додивлявся, ну, по різних причинах, той дивився результат в інтернеті, правильно? Точно. Редакція завжди несе відповідальність. Це її авторитет. Якщо вона опублікує недостовірну якусь інформацію, до неї завжди звернуться, і читач подумає, чи варто йому купувати наступного разу. Тобто є відповідальність. До кого ви підете, якщо прочитаєте якусь... Де інформацію, наприклад, в інтернеті? Ні до кого. Ну, прочитав, повірив, це твоя проблема. А якщо це публікує якесь видання, ви завжди знаєте, хто в цьому винен, якщо щось неправильно, і завжди можете на нього посилатися. Дякую. Дякую. Це знову про правдивість інформації. Я хочу зробити маленький експеримент. Є ще думка, да? Ще одна. Ще так, одна? Так. Остання? Остання. Ні, не остання. Я думаю, що не остання. На рахунок людей, які відомі, і вони ближче до народу, через інтернет спілкуються, там, чи публічні сторінки, або електронні адреси. Ви хочете розказати секрет, що це не вони спілкуються? Я, мабуть, секрет не відкрию, але все ж таки, це ж воно так і є. Так. І це ще один мінус на рахунок інтернету. Тобто краще читайте так, в журналах те, що про них пише журналіст. Ми зараз зібрались в цій аудиторії, вийде експерт, який публічно виступить і надасть нам певну інформацію компетентну. А на рахунок того, якщо б ми написали йому там смс ВКонтакті чи, я не знаю, в однокласниках, і він нам відповів, не факт, що це він відповів,
на рахунок того, що абсолютно точна думка, дякую. Давайте зробимо наступний, так би мовити, експеримент. Я хочу зараз виокремити плюси, які ми маємо в інтернет-засобах масової інформації і в традиційних засобах масової інформації. Можна вас запросити до мене? Це представник червоного сектору. Будь ласка, проходьте. І вийдіть до мене. А ми зараз нашим залом і по черзі, користуючись нашим маркером, ми зможемо виокремити все ж таки нашим залом, які є плюси. Добре, перший плюс, який ми можемо приписати традиційним засобам масової інформації. Емоції. Я вже емоції. В інтернеті немає емоцій? Є емоції. Не знаю, я теж не впевнений. Ну тоді живі емоції. Живі емоції. Добре, давайте напишемо живі емоції. Ні, я розумію, про що йде мова. Коли ти можеш взяти журнал і відчути запах нового журналу. Правильно я вас розумію? Це емоція радощі. Так, живі емоції. Добре, інтернет. Ось перший плюс, який є у інтернету. Доступність. Пишемо. Швидкість, ну це в кого скільки грошей. Доступність. Давайте далі. В традиційних. Що ще є? Авторитет. Авторитет. Правильно. Авторитет в інтернеті? В нас, здається, ще немає чіткої відповідальності за інформацію, що розміщена в інтернеті. Хоча поправки вже є до закону. Добре. В інтернеті. Що наступне? Повнота? Ні-ні-ні, це вже аналітика, до речі, я не знаю. Я думаю, що оперативність, правильно? Інтернет, мабуть, це оперативність. Давайте напишемо. Різноманітність? Ну, мікрофон далеко від вас? Було б непогано, якщо б ви з ним... Хто не хоче, наприклад, використовувати інтернет, а є такі люди, які принципово не користуються їм. Вони можуть обрати або радіо, або телебачення, або з вадами, так. Доступність будь-кому, так? Давайте запишемо. Будь-хто може... Різної аудиторії, так. Може дібрати... Ну, справа в тому, якщо ти не вмієш користуватися інтернетом, або в тебе елементарно немає грошей, ти можеш знайти газету на вулиці і прочитати її, а ось інтернет підключити ти не зможеш. Оперативність? Якщо в тебе грошей немає підключити? Але в тебе є телефон, який дозволяє читати Wi-Fi? Не знаю. Вибачте, а давайте оперативність до нас, бо засоби, традиційні засоби масової інформації, це в першу чергу вони, вже на них є відклик у інтернеті, але в інтернет дуже рідко попадає первинна інформація. Справа в тому, що я кажу про природну оперативність, я можу знаходитися на прес-конференції і вже писати собі, собі на сайт, на блог, вже писати, що відбувається, а не чекати, коли вийде в друк газета або журнал. Тут я але з вами не погоджусь. Є наші, ну, тобто в традиційних засобах, наприклад, журналісти, вони є усюди, на всіх заходах, всюди, вони завжди перші. І на блогах з'являється перша інформація, вже потім. Не завжди на блогах, зазвичай це перше, це повідомляється якраз засобом масової інформації. Достовірність, наприклад... Тільки традиційні засоби можуть проводити дослідження. Дослідження, аналітика. Аналітика. Більш повна аналітика в нас може бути в традиційних засобах, на вашу думку. Що скаже зелений сектор? Ого, чекайте, зараз ми дійдемо до цього. Добре, аналітика. Давайте запишемо, що аналіз відбувається в традиційних засобах. Щось в нас якось з інтернет-виданнями якось проблемка виходить. Давайте... що? Інтернет, засоби масової інформації в інтернеті мають більше фактів? Об'єм інформації. Об'єм інформації. Незалежність. Добре. Що ми можемо сказати ще про інтернет-видання? Прошу, прошу. Три думки можна. Давайте якось об'єднувати єдине слово, те, що ви хочете сказати. Можна ще додати те, що... Мікрофон, якщо візьмете, то можна ще й сказати. Можна додати ще, що, наприклад, якщо ми хочемо взяти газету за минулий, наприклад, тиждень, ми ж її на вулиці не знайдемо.
А в інтернеті вона вже буде висвічена в якості. Ну, про оперативність ми вже сказали. Оперативність ми вже вказали. А що ви мали на увазі? Давайте ми якось спробуємо об'єднати це одне слово. Є журналів, які викладають одну та ж саму думку, але кожен по-своєму. Ми можемо в інтернеті швидко проаналізувати, якби, ну, відкрити декілька силок і побачити, хто що пише. Тобто ви кажете зараз про самореалізацію або про зручність пошуку інформації? Ми вже записали зручність. Що ви маєте на увазі? Самореалізація. Самореалізація, мабуть, так. Тому що в інтернеті ти можеш завести свій блог і викладувати свою власну інформацію на сайтах або зробити навіть свій сайт. Добре, давайте запишемо самореалізацію. Тому що в газету все ж таки тобі треба пристроїтись туди і, або на телебачення, тобі треба йти працювати, як справді оформитись, як справжній професіонал. Давайте ще щось по традиційним засобам масової інформації. Мабуть, більша професійність тих людей, які працюють на засобах масової інформації. Тобто довіра. Це люди, які дійсно мають кваліфікацію, правда? Ну, це, скажу, що зараз завжди дуже багато гарних журналістів виходять саме з інтернет-видань. Так само ще хотіла... Ще хотіла додати інформацію, яка до нас доходить від ЗМІ, її оплачують. Це робочі місця. А в інтернеті ти можеш скидати інформацію, свої думки, міркування там, або ж твердження, і це безоплатно. Тобто фінансова гарантія? Чому? Зараз дуже розповсюдження. Давайте запишемо за обидва на обидві сторони заробіток. Оскільки заробіток насправді може бути і в інтернеті, і в виданні. Фінансова гарантія, якось так мені здається. Давайте одним словом говорити, тому що ви кажете багато слів, потім стоїш, вигадуєш, як це назвати все однією фразою. Прошу. У традиційних ЗМІ існує редактура, в інтернет-ЗМІ її немає. Ну, цензура, тобто не вся цензура проходить, наприклад, на телебачення, а в інтернеті там може тобі і якісь курйозні... Ми написали, здається, безпека інформації. Ну, це і є воно. Що ви хотіли сказати? Одним словом бажано. Правдивість. Я об'ясню, що я маю на увазі. Наприклад, якщо ти читаєш книжку, якийсь твір, там йде одне, те, що автор написав. Одним словом, будь ласка. Правдивість. Давайте щось останнє, якісь слова. Як? Законодавство? Більш досконалий законодавчий... Традиційність. Да. А? Легітимність. Ви вмієте це слово писати? Просто є, може запросити. А чому авторитету нема в інтернеті? Адже ЗМІ, ну, та ж сама газета викладає те саме, що вони друкують. Чекайте, в інтернеті. Це все ж таки від друкованого ЗМІ. Давайте не забувати. Дивіться, це не чисте інтернет-видання. Вони ж те саме викладають. Це не чисте інтернет-видання. Це гарантія того, що ця редакція є. У нас є бумажечка під назвою «Газетка», в якій написана адреса і телефон цієї редакції. Я тут хотів би посперечатися. Так. На інтернет-сайті ти сам може бути. Я сподіваюся, нас так це є. Там же махінації, там дописується без нас. Добре, легітимність. Дівчинка так... сама дописує, без думки своїх людей. Вона вже сама дописує. Це махінація пряма. Робочі місця, пишемо ми, в інтернеті вже вони з'являються, але вони не офіційні. Але вони не офіційні. Ні, є офіційні робочі місця, вони дійсно, вони оплачуються абсолютно. Це, точно, згоден. Але саме засоби масової інформації, ми кажемо про них. Здається, журналісти ті самі. Хоча, це офіційна професія, яка також вже в інтернеті розповсюджена. Ну, робочі місця, я згодна. Добре, давайте ми можемо ще довго сперечатися. Останнє. Про роботу щось ми тут... Робочі місця, тут написано. Соціальні гарантії, ви це кажете? Так, гарантії. Соціальні гарантії, давайте запишемо. Давайте порахуємо, що ми встигли написати. 8-11. Виходить так. Дякую, дівчата. Ви дуже гарні. Сідайте, будь ласка. Поки що, ось так, в хаотичному порядку ми змогли виявити, що
ми так швиденько знайшли більш позитивних моментів в традиційних засобах масової інформації. Але я дуже багато ще сам особисто міг би сказати про інтернет-засоби масової інформації, тому, можливо, просто нам не вистачило часу, так? Ваше голосування це покаже, коли ми будемо голосувати. До цього ми дійдемо, а поки що я хочу запросити до цієї студії нашого експерта. Це генеральний продюсер телерадіокомпанії «Рось» Наталя Федорченко. Будь ласка, Наталя, виходь до нас. Втомилась. Тепер я можу сказати, що телебачення справжнє – це емоції. Отам от сидіти дуже важко. Коли ми створювали ту програму, і коли я гостей заспокоювала, ви не переживайте, ви сядете, там все добре, ви слухаєте. Дуже важко. Кілька разів я відсувала крісло, питалась ви. Добре. Я це чув. Друзі, інтернет – це не ЗМІ. Інтернет – це всесвітня мережа, це нові можливості для звичайних ЗМІ. І ну, сперечатися інтернет, за інтернетом майбутнє, чи за газетами майбутнє, чи за телебачення майбутнє. Ну, мені здається, це ну, немає майбутнього от саме цей спір. Це нові можливості, це інструмент звичним ЗМІ бути доступніше до людей, які не можуть бути постійно біля телевізора. Я сама користуюся планшетом, і він в мене постійно під рукою. І коли мені потрібно щось переглянути, я можу переглянути, відправити пошту і бути постійно на зв'язку. Але треба розуміти, що звичайні ЗМІ – це бізнес. Бізнес, який має бути прибутковим. І коли ми кажемо про духовне надбання, ну давайте згадаємо папіруси. Давайте згадаємо Бересту, на якій писали, тут теж дуже було добре, дуже красиво і дуже ефектно. Але це зараз коштує дуже дорого і лежить у нас в музеї. Треба крокувати в майбутнє, напевно, ну, враховуючи умови, в яких ми живемо. Завдяки інтернету звичні ЗМІ, телебачення мають можливість оперативних прямих включень в ефір, мати можливість прямої трансляції, якихось заходів, прес-конференцій, будь-чого. З приводу заробітної плати. Тут треба зрозуміти, що ви розумієте під інтернет-ЗМІ. Інтернет-видання? Так вони офіційно зареєстровані, вони беруть на роботу, і вони офіційно називаються, вони працевлаштовують людей і, до речі, мають непогані заробітки. З приводу спалаху на сонці. На цьому моменті хотіла вибігти, боже, дуже тема кінця світу мене хвилює. Якщо буде спалах на сонці і скрізь зникне електроенергія, так, ми не зможемо зарядити планшет, але ж друковані ЗМІ не зможуть надрукувати свої видання. Ну, правильно? По-хорошому. І якщо буде згадаємо папірус. І якщо буде спалах на сонці, люди добрі, ну вам буде не до того, що там нового у «Ізвєстіях України». Розумієте? Там, ну напевно, іншого там рівня буде проблема, паніка. Питання доступу до мережі інтернет і взагалі інтернет майбутнє в Україні. Ну, не хотілося бути песимістом, але в Україні існують села, де немає досі газу та взагалі електроенергії. Про який інтернет там може йти мова? Розумієте, а говорити про важливість інтернету, про інтернет майбутнє, може в Сполучених Штатах Америки, можливо, на часі. І, до речі, в інтернетах не безкоштовні йдуть оці матеріали, ці газети, видання. Тому що там також треба заплатити менші гроші, ніж задрукований варіант. Але також треба купити, щоб отримати доступ до ексклюзивної інформації. У нас в Україні, ну, дуже там хакери добре працюють, там дуже ми любимо там фільмець якийсь, да, на халяву скачати, там, ну, не платити за то гроші. Тому говорити там про те, що там дешевше, і ми маємо авторські права і відповідальність. Законодавством в Україні не визначено. Ну, от справді, не визначено. І тому про якусь відповідальність говорити не можна, але недооцінювати інтернет не можна. Давайте згадаємо соціальні мережі і ситуацію в арабських країнах, минулий, позаминулий рік. Якби не було цих соціальних мереж, люди б не змогли між собою з'єднатися, поговорити, то все спланувати і провести ну, такі революції, ну, до яких вони йшли, напевно, ну, століть 5, 6, 10. Тож, дякуємо, Наталя.
А якщо є якісь питання до нашого експерта у зала, будь ласка, зараз ви можете їх надавати. Є в соціальній мережі? У вас є офіційний блог? У мене офіційного блогу немає. Я у всіх, є у всіх соціальних мережах, але частенько не вистачає часу там постійно оновлюватись. Я зазвичай заходжу, читаю новини друзів. Добре. Дивлюсь фото. А це було питання до експерта. Резонно. Ще одне таке запитання. От ви кажете, що ви зайнята людина, там користуєтесь планшетом. Все-таки, от, ну, якщо приблизно взяти порівняти, чим ви більше користуєте? Все-таки інтернет ЗМІ чи звичайними традиційними? Що для вас є зручнішим? Ну, традиційні ЗМІ я дивлюсь по роботі. Я постійно відстежую конкурентів, нові розробки, які у конкурентів, відстежую продукт, який ми робимо. Але ну, я не можу сказати, що я переглядаю програми і от новини саме в інтернеті. Ну, в інтернеті я отримую інформацію, яка мені потрібна от на даний момент. Але я дуже люблю дивитися випуски новин. І, ну, розумієте, інтернет оперативний. Але інтернет не дає тієї аналітики, яке дає телебачення, приміром, звичне. Де ми запросили аналітиків, запросили гравців ринків, наприклад, і в них запитали, як оце відобразиться, як воно буде розвиватися. І я бачу, що це відповідає людина ось ця. А не то, що мені там написали, можливо, щось він сказав, вирвавши якийсь шматок з його інтерв'ю, який ну зовсім про інше говорив. Я бачу звичайну людину, бачу справжню людину, яка бере участь у цьому процесі, я бачу її реакцію, справжню реакцію. Розумієте? А якщо це інтернет-трансляція? Інтернет-трансляція, ну, те ж саме звичне телебачення, але використовує новий інструмент. Просто воно транслюється в інтернеті, розумієте? Ну, ось тут вони не конкуренти. Це те саме звичне телебачення. Можна, наприклад, телеканал «Рось». У нас є інтернет-сайт. Ви там можете переглянути програми. Це ж не конкурент, розумієте? Це ще одна можливість нам бути ближчими до вас. Якщо ви не встигли, нас у 19:30, приміром, переглянути. Як так і сталося, я так розумію, так? Добре, ще питання є в нашій аудиторії? Немає питань до експерта. Я хочу трошки резюмувати все, що відбувалося сьогодні в студії. Насправді, тема, чи витіснить коли-небудь інтернет традиційні засоби інформації, вона доволі спорна. Але мені сподобалось, що дуже багато думок, як в підтримку, так і проти, сьогодні пролунали. І дякую вам за це. Дякую нашому експерту за те, що також, проаналізувавши ваші думки, сказала свої. І врешті-решт ми змогли виокремити декілька позитивних моментів традиційних засобів масової інформації, інтернет засобів масової інформації. І чомусь з традиційними в нас склалася краща картинка. Да. Що скаже наше голосування? Молодь Черкащини вважає, що інтернет врешті-решт буде домінувати, аніж всі традиційні засоби інформації, чи це неможливо. І взагалі експерт дуже правильно сказала, що це просто ресурс, який дозволяє розширювати можливості засобів масової інформації. Що думає наша молодь? Відповідь – так, це зелена картка. Відповідь – ні, це червона картка. Чи замінить коли-небудь інтернет традиційні засоби масової інформації? Голосуємо! Залишаємо картки. І залишаємо поки що картки. І що ми бачимо? Ми бачимо, що червоний сектор майже одностайно приймає рішення, що нічого ніколи не зможе замінити інтернет. А ось одна людина в червоному секторі зайняла позицію, що все ж таки. А ось в зеленому секторі аж 5 осіб аж змінили свою думку і вважають, що ні, не може інтернет замінити традиційні засоби масової інформації. А всі інші кажуть, що, шановні, все одно будете з планшетами їздити і дивитися новини. Ну, це справді зручно. Це справді зручно. Ну, добре, поки ми будемо видумувати, про що ще посперечатися нашій молоді, я сподіваюся, що ви будете заходити на наш сайт і залишати свої повідомлення на нашій електронній пошті.
Звісно ж, ми чекаємо контакту від вас. Я хочу, щоб ви виражали свої думки, і ми ці думки обговорювали в нашій студії. А поки що ми вам кажемо до побачення. Побачимось за тиждень. Ви дивились програму «Без бар'єрів». Бувайте!